Коронавірус виявили у 6 епідеміологів, помічника епідеміолога, юриста та водія лабцентру. У лікарні на даний момент знаходяться 2 з 10 хворих. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої важкості. Усі інші інфіковані дотримуються режиму самоізоляції. Голова Харківської обласної адміністрації Олексій Кучер теж прокоментував ситуацію з епідеміологами, що заразилися. Напряму жоден працівник, який захворів, не контактував ні з ковід-хворим, не мав контактів з біоматеріалами. Ці працівники взагалі не проводили ПЛР-досліджень. Лабораторний центр працює в звичайному режимі, понаднормовому режимі, це слід констатувати. Кількість ПЛР-досліджень ми не зменшуємо. Ситуація зараз досить стабільна. Як розповіла директорка лабцентру Любов Махота, інфіковані працівники відділу статистики. Вже можна казати, що проведено підрозслідування. І під час карантину деяких співробітників доставляли на роботу на мікроавтобусі. Більшість хворих користувалися цим мікроавтобусом. Ймовірно, занесення інфекції пішло від чоловіка однієї зі співробітниць, пояснила Махота. Зараз протестовані як хворі, так і контактні особи. Всього близько 15 людей. Всі протиепідемічні заходи проведені, стверджує медик. У установі проведені всі протиепідемічні заходи, проведені заключення дезінфекції трьохкратно в усіх приміщеннях, де перебували захворілі, а також контактні. Наразі контактні ми, відповідно до наказу по установі, вони працюють на віддаленому доступу, хто має таку можливість. І надіємося, що ми зможемо зупинити подальше поширення вірусу. В Харківському лабораторному центрі всього 200 співробітників. Вони продовжують працювати. І напередодні розпочали досліджувати вірус новим способом. Це так званий імуноферментний аналіз. Точність такого методу – 95%, розповіла Махота. До того ж, він і більш швидкий. На сьогодні методом ІФА можуть також працювати багато лікувальних закладів, у яких є лабораторії, оснащені необхідним обладнанням, зазначили у лабцентрі. Наталя Білокудря, Андрій Димовий, агентство телевидения «Новости».